І вітчизняне посольство в Туреччині рекомендує українцям наразі утриматись від поїздок у Стамбул. Міжнародні авіалінії України пропонують пасажирам з квитками до чи зі Стамбула на 29-30 червня перенести свій виліт або ж їм повернуть гроші. Подробиці на сайті авіаперевізника. Водночас у прес-службі міжнародного аеропорту Бориспіль кажуть, що ані МАО, ані Turkish Airlines про скасування рейсів не заявляли і здійснюють їх згідно із заявками.